Дивно! Якось по-іншому треба. Ну, ти прибиральник. Це пов'язано з процесом прибирання. Це пов'язано зі сміттям. Це пов'язано з тим, чим ти його прибираєш. Срач! Ні! Сука! Насмітив. Ага, ну так... Відро! А, урна! Да! Єб***ь! І все, 5 балів! Сука! Окей. Я не міг зрозуміти, що ти бо... Дядя, ну каструля, це взагалі кашля. Ну, типа, ти не поняв, ти заходу України? Так. Там кажуть баняк на кастрюлі, поняв? Так, він каже баняк, баняк, ти кажеш, ні. Я думаю, вона за вострія кастрюля. Тож, друзі, запрошуємо до участі в раунді номер 2 колектив «Суржикомовний Мальтіпу». Так нет. Жорстко, пацани, жорстко. Це що я показую? Та уже не уверена, як то давай. Оп-оп. Все. І їхні перші 112 секунд починаються прямо зараз. Погнали. Какаєш? Ні. Покакав. Пробка. Що? Гівно. Шик. Яйце. Да. Ти читаєш? Клас. Оцінюєш, експерт. Нюхаєш? Нюхаєш книжку? Запах. Запах книжки. Це книжка. Ні, бумага. Бля, вибач. Ти відкриваєш щось. Чик. Книги, ну рецепти, що це бумага, журнал. Да. Журнал. Та нахуй нюхаєш, блядь. Давай. Чик. Ага. Тебе волосся заціпив. Пшу. Пим. Нарізка. Нарізав, постригся. Стрижка.